Оформити закордонний паспорт, укласти або розірвати шлюб, встановити батьківство – тепер ніяк. У консульствах України за кордоном зупинили надання послуг чоловікам мобілізаційного віку. Чи підтримують такі обмеження дніпряни – зараз дізнаємось. Згодна. Тому що повтікали всі, а хто захищати буде. У мене два сина і обидва воюють. Тому це справедливо. Так не можна, щоб одні вже там два роки були, а другі десь ходили за кордоном. Я думаю, що ні. Все одно зі сторони не випускають. Це ви зараз про закон, який випустили, що не можна робити заграничні паспорти для мужчин? Ну, вообще уже руки связывают, мне кажется. И так люди не выезжают. Ну, будет у меня заграничный паспорт, ну не будет, меня все равно не выпустят. Смысл от этой бумажки тогда? Ну, я считаю, это бессмысленный закон. Я думаю, да. Почему? Ну, потому что наши украинцы должны оставаться здесь, у нас, в Днепре, в Украине. Ну, частично, но категорично так не можно. Різні бувають ситуації у людей. Понятне діло, що треба воювала, поэтому да, що треба захищати не знаю, Україну. От, ну, вам сказати. Може категорично так і не треба. Я вважаю, що нічого не треба обмежувати. Я вважаю, що у кожного має бути вибір, де жити, і це не дуже ну, якось чесно. Зі сторони є люди, які виїхали ще до війни, там 5-10 років тому, і зараз вони не можуть отримати паспорт. І це ну, не дуже якось чесно. Ну, напевно, згодна. Чому? Чому? Так. Ну, тому що треба ж комусь воювати. У нас в країні йде війна. І без цього, без, я маю на увазі, без мобілізації ми не обійдемось. Я б сам пішов, бо можна було б нам би 64 роки. 65 років, я пішов би, аби молоді ж не брали. Ну цього замало буде. Тому без цього ми не обійдемося. А, ну, а з цього витікає відповідь на ваше питання.